Добрий вечір. Час виходу в ефір програми новин на телеканалі «Миколаїв». Я, Тетяна Філіппова, вітаю вас. 9 мільйонів гривень – стільки грошей виділили депутати міськради на ремонт каналізаційного колектора на вулиці Ліскова. Зараз комунальне підприємство «Миколаївводоканал» шукає підрядника. Наразі триває переговорна процедура, яка була оголошена на цьому тижні в середу. І сьогодні останній день, коли ми чекаємо комерційних пропозицій від потенційних підрядників для виконання робіт по заміні цього колектора. З підрядником «Миколаївводоканал» має визначитись 29 травня. На площадці «Прозоро» буде викладений намір про укладення договору з підрядником, і через 5 днів ми зможемо підписати договір і розпочати роботу. А поки ремонт не розпочався, бригади «Миколаївводоканалу» підтримують роботу аварійного колектора. Кожен день бригада з технікою приїжджає, моніторить рівень піску і проводить зачистку котлована. Якщо пісок або ґрунт буде обвалюватись, то повністю закупорить трубу. І вона робити не буде. І хоч вдома з каналізацією у жителів кварталу проблем немає, люди скаржаться на неприємний запах. Уже ж сил нет никаких, це ж не неділя, не дві. Я розумію, що всі знають, але це ж потрібно пожити возле цього, для того, щоб зрозуміти. Ні окно не відкриєш, нічого, це жара. Наталя Забазнова, Юлія Кузкова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вночі у центрі Миколаєва сталася аварія за участі 32-річного мотоцикліста. Зараз він знаходиться у лікарні швидкої медичної допомоги з переломами та травмами. Сьогодні вночі, близько 2-ї години ночі, патрульні помітили, як по вулиці Курортна, біля кінотеатру «Іскра», водій мотоциклу порушив правила дорожнього руху, а саме проїхав на червоне світло світлофора. Патрульні вирішили зупинити транспортний засіб. Водій зупинився, патрульні почали виходити з машини, водій почав рух та попитався скритися з місця. Поліцейські спостерігали за мотоциклістом в режимі звичайного патрулювання. Відірвавшись від патрульних, водій зник з поля зору. Під'їхавши до Пушкінського кільця, патрульні побачили, що сталася аварія. Мотоцикліст не впорався з керуванням. Мотоцикл змінив траєкторію руху, виїхав на тротуар і врізався в стовп. Від удару мотоцикл розірвало на частини, а його керманич, 32-річний чоловік, з переломами був госпіталізований до лікарні швидкої медичної допомоги. Обставини травми під час надходження безпосередньо пацієнта було важко з'ясувати. Він був в стані травматичного шоку, було піднято в реанімаційне відділення з діагнозом політравми, перелом нижніх кінцівок, перелом 2 ребер, забоєм грудної клітини і станом посттравматичного шоку. На сьогоднішній день загрози для життя у хворого немає. Проходить лікування, планується провести операцію по стабілізації перелому нижньої кінцівки. Пасажир, який їхав на задньому сидінні мотоцикла, серйозних травм не отримав. Під час оформлення дорожньо-транспортної пригоди патрульні, коли спитали у пасажира мотоцикла, чому вони не зупинялися на вимогу працівників поліції, пасажир пояснив, що перед цим вони разом з водієм випили по пару пляшок пива, і водій боявся адмінвідповідальності. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Ще одна аварія сталася на автодорозі Одеса-Миколаїв біля села Нечаянного Миколаївського району. В автомобілі «Форд Куга» їхала родина з Херсона. 42-річний водій не впорався з керуванням та в'їхав у паркан житлового будинку. Він сам, його дружина та 2 дітей травмувалися та госпіталізовані. Про це повідомила речниця Національної поліції в Миколаївській області Олена Бережна. Чоловік, 42-річний мешканець Херсону, за попередніми даними не впорався з керуванням та в'їхав у паркан житлового будинку, після чого зайнявся автомобіль і згорів вщент. Постраждали чоловік, 42-річний, 33-річна дружина та 2 дітей 12 та 6 років, всі були госпіталізовані. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Встановлюються всі обставини події, проводиться слідство і експертиза встановить, чому чоловік не впорався з керуванням. На Миколаївщині жінка потрапила під потяг та загинула. Помічник машиніста, котрий бачив, що сталося, у пошуках допомоги дістався найближчої підстанції, де помер. Поліція розслідує обставини загибелі людей. Сталося це на залізничному переїзді між селами Токарівка та Михайлівка у Веселинівському районі. Загибла 39-річна місцева жителька. За словами свідків, потерпіла пропустила один потяг та не помітила другий – товарний. Надати допомогу їй намагався помічник машиніста. 51-річний помічник машиніста, який вийшов, аби надати допомогу та побіг до найближчої підстанції викликати допомогу, помер, діставшись до підстанції. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 276, це порушення правил безпеки руху при керуванні залізнодорожним транспортом, та частиною 1 статті 115 умисне вбивство, як вимагає процедура в подібних випадках щодо загиблі машиніста. Продовжуємо випуск. Останній день, останні привітання і останній дзвоник. У Миколаївській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті номер 7 відбулася святкова лінійка. Пройдусь по тихим етажам в останній раз. І не забуду ніколи родной свій клас. Учні-випускники висловили подяку та побажання вчителям. Нехай ж радістю повняться груди. Хай дім заходить лиш добрі люди, учні і друзі усі вас шанують, любов і повагу усі вам дарують. Пролунали вітання і на адресу батьків. Батькам спасибі ми кажемо нині, подяку від доньки і сина. Ви нас любили, ростили і уроки з нами вчили. Любов твоя, мамо, нестримні потоки. Під паперовим дощем випускники танцювали останній вальс. До неба злетіли кульки у вигляді голубів. Кульмінаційний момент – лунає останній дзвоник. Я відчуваю гордість за випуск, який сьогодні покидає стіни школи. Тому що ці діти непересічні, ці діти справді талановиті. І я сподіваюся, що вони будуть гордості нашої держави. Дуже такі сумні емоції, тому що я закінчила свою рідну школу, яка мені була як другий дім. Я за нею буду сумувати дуже. Протягом цього навчального року у школі-інтернаті тривав конкурс зі збору макулатури. Зібрані кошти витратять на допомогу дітям з прифронтових зон. Переміг учень 5-го В-класу Артур Абрамов, який зібрав 930 кілограмів. Тато працює на залізничному вокзалі. Він у себе там шукав. Мати у себе на роботі шукала, знайомі допомагали ще. Дзвоник пролунав. 20 випускників відправилися на свій останній шкільний урок. Володимир Степанов, Юлія Кузкова, телевізійні новини Миколаївщини. Наш інформаційний огляд завершено. Наступний випуск новин почнеться о 19-й годині. Одразу після його закінчення до вашої уваги розмова у студії у прямому ефірі. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений питанням безпеки дорослих і дітей у громадських місцях та місцях масового скупчення людей. Ведуча «Теми дня» Анета Рашевська поговорить про це з начальником відділу ювенальної превенції, управління превентивної діяльності, Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Сергієм Демідовим та практичним психологом вищої категорії гімназії номер 41 Марією Маргунь. Початок о 19 годині 20 хвилин. Телефон прямого ефіру 0512 47 74 72. Долучайтеся до обговорення. Побачимось у студії новин сьогодні о 19 годині.